Президент Української Федерації Америки доктор Зеня Черник. Для нагородження переможця запрошується президент України з 2005 по 2010 рік. Дворазовий володар титулу людина року 96-97 років Віктор Ющенко. Понимаете, что здоровая Украина. Скажите, вот мы наконец уже начали выходить из кризиса, правильно? Мы уже стали жить лучше. Ваше мнение? Я бы сказал, что в будь-яком вымере гирше в нас позаду. Позаду? Да. То есть сейчас мы уже почти в Европе практически, одной ногой. Я не это имею в виду. Я думаю, что мы крепчаем духом. Да. Я думаю, что мы... більш усвідомо розуміємо, яку відповідальність треба нести за те, кого ми обираємо, що ми обираємо. Ми, можливо, на початку тієї дороги, але, повторюю ще раз, на мій погляд, гірше позаду. В тому числі і з економічної кризи, з фінансової кризи. Я не стверджую, що у нас не буде падіння, чи в нас не буде там бюджетного дефіциту, чи негативних сальдо платіжного, торгівельного. Але це, ви знаєте, це не саме велике лихо. Так, а яке саме велике? Я думаю, що найбільшою нашою проблемою була цільність нації. Ну, сейчас ідентичність. Вона цементувалась в связи з внешніми ділами? Набагато. Набагато глибше. Скажіть, а що би ви зробили, якщо б зараз ви стали президентом, що би ви зараз зробили? От перших два шаги, щоб улучшити положення. Зробити план для України, який починається з... Ні, 7-8 пунктів, які дають відповідь на те, як перемогти. Так. Як перемогти. Я б менше... Я перемогти в широкому значенні цього слова. Перемогти війну, перемогти ворога нашого, перемогти нестабільність, яка в нас сьогодні є, перемогти те зубожіння, перемогти незайнятість. Насправді це все легко вирішується. Легко. Це легко, це... 5-6 місяців достатньо, щоб ми, наприклад, у макроекономіки навели той лад, який би дав стабільну пенсію, зарплату, зростаючу економіку, бездефіцитний бюджет, наприклад. Це все робота на перемогу. Тобто за 5 місяців могли би зробити Україну? Значно, я б сказав би. Значно можна додати за 5 місяців нашої стабільності, нашим соціальним стандартам і наші крепості на фронті. Так може є смисл поміняти президента? Через 5 місяців вже жити в хорошому... Не варто жартувати, я думаю, що... Ну, чому жартувати? Тут вже не до жарту, тут вже ж ви видите, вже таке положення, що вже нема вже тоді жартувати. Знаєте, я думаю, що те, що ми переживаємо, це та стаціонарна школа, яку ми повинні всі пройти. Ви знаєте, не можна ні на вечірньому факультеті, ні на заочному факультеті прийти... до внутрішньої інтеграції, до єдності, до цільності нації, бо це саме головне. Чому Путін гуляє по Донбасу? Чому він не гуляє по Житомиру? Не знаю. А я знаю, тому що Донбас – це почти русський мір. Там чужа мова, там чужа церква, там чужа пам'ять, там чужа газета, там чужий канал, там чужі пам'ятники, вірніше, чужим героям і так далі. Це русський мір. Це русський мір. Тот, про який Путін говорить багато-багато разів. А може тоді він і не потрібен нам, якщо це зовсім інша земля, інший менталітет? Я так правильно розумію? Ні, це наша земля. Так легко не можна розсуждати. Це наша земля, дайте нам одне покоління, і ми через діалог, через взаєморозуміння будемо представляти те, що називається нація. Якщо, ви знаєте, ви говорите російською, а я українською, це ще не означає, що ми противники. І дайте нам час, ми полюбимо свою національну мову, ми зробимо все для того, щоб ми були цільні, розуміли один одного, незалежно від того, чи ти на Сході родився, чи на Заході. По всіх питаннях ми один одному подамо руку. Спасибо вам большое. Хай вам щастить.
Барабан.